У п'ятницю Джон Керрі перебрав від Гіларі Клінтон справи керівника зовнішньополітичного відомства США. Експерти очікують, що з приходом нового держсекретаря може змінитися політика Америки щодо деяких країн, у тому числі і щодо України. Одразу три колишні посли США до України – Білл Міллер, Стівен Пайфер і Джон Герст – під час круглого стола у Вашингтоні минулої середи порадили новому керівництву Держдепу утриматися від зустрічей з Віктором Януковичем на найвищому рівні, доки ситуація з станом демократії та дотриманням прав людини в Україні не зміниться. За словами Стівена Пайфера, оточення Януковича маніпулює інформацією, і навіть короткі незаплановані зустрічі з Обамою подаються в Україні як повноцінні зустрічі двох президентів. А це неправда. Правда, заявив Пайфер. Білл Міллер, посол США в Україні 93-98 років, вважає, що в Україні встановився режим кримінальної плутократії. В інтерв'ю «Голосу Америки» віце-президент Національного фонду підтримки демократії Надія Дюк заявила, що деякі урядовці у Вашингтоні не лише виступають за обмеження контактів з українською владою, але й закликають накласти візові обмеження для тих посадовців, які порушують права людини. Саме про це у рамках нашої рубрики «Тема тижня» «Голос Америки» запитав у вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, чи є візові обмеження для в'їзду у США ефективним інструментом впливу на порушників прав людини в Україні? 83% з тих, хто проголосував на нашому вебсайті, відповіли так. 15% респондентів з цим не погоджуються і 2% вибрали варіант «не знаю». Протягом тижня своїми думками українці ділилися на сторінці «Час Тайм» у соціальній мережі Facebook. Процитую лише деякі коментарі, які ми отримали. Дуже ефективний інструмент. Підтримую санкції до порушників прав людини, пише наш глядач Олег Науменко. Дуже чекаю такого рішення, хоча ефективніше було б ще й заморозити їхні банківські рахунки, щоб охолодити знахабнілі голови. Бо вже хочеться на весь світ волати «рятуйте», пише Галина з Берліна. Запроваджувати терміново, в тому числі і для членів їх родин. І переконати партнерів з ЄС та інших демократичних країн підтримати це рішення солідарно, закликає Євген Ясінський зі Львова. Ми також запропонували користувачам Facebook назвати імена конкретних українських урядовців, до яких, на їх думку, варто застосувати візові обмеження. За результатами опитування, у якому протягом тижня взяло участь майже 500 осіб, переміг варіант заборонити в'їзд до США та країн ЄС усім чиновникам та їх родинам. Подивитися, хто ще став фіналістом цього антирейтингу та проголосувати за свій варіант, ви можете на Facebook-сторінці «Час Тайму». Такими були думки глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. І з цим же запитанням наші кореспонденти звернулися до перехожих на вулицях Києва. Ось результат їхнього міні-опитування. Звичайно, нам, українському народу, хотілося б, щоб влада прислухалася до нас. І якщо ми самі чомусь не спроможні досі їй про це якось повідомити, то краще було б, якщо б іноземні уряди вплинули на них якось. Це буде маленький вклад у наш шляху до демократії в Україні. Відразу нічого не буде, але може це якось вплине. Я вважаю не те, що їх треба просто не випускати, їх треба впустити, або їм там уже і засудити. Тому що не думаю, що наших корупціонерів у нас зможуть нормально засудити. Ну, тому що якщо вони корупціонери, вони і в суд, думаю, зможуть дати взятку. Так що краще їх туди пустити і там уже і засудити. Ну, треба, щоб знали, люди знали, що це бандити, так? От. А що у нас не допоможе, треба владу повністю міняти, треба, це може допоможе. Яке їх діло до наших внутрішніх? Яке вони мають відношення до наших внутрішніх справ? Не треба звертати увагу на те, що там в Америці і Європі говорять. Треба жити своїм розумом. На яких підставах вони нашим урядовцям вказують, що їм робити? Той же Ренат Кузьмін – сильний юрист. Його не тільки в Україні, в усьому світі визнають. За що його наказувати? Я вважаю, що це не справа іншої країни. І наразі Україна має вирішувати це питання. Потрібно карати, але я вважаю втручання Сполучених Штатів недоречним. Не пускати одного чиновника туди, кудись, в Європу, це так знаково щось, але це має змінюватися ментальність, мораль. Я вважаю, це не допомогло б тому, що це зумовило б негативні дії. Ну, от, наприклад, як у Росії прийнятий закон Діми Яковлєва, то просто депутати будуть виміщати зло, так би мовити, на неповинних громадянах України. На жаль, це результату як такого не дасть. Це давлення на Україну, на православний мір,
для того, щоб затиск тиск на Україну і на весь православний світ, щоб відтягти нас від Росії. В Європу нас ніколи не візьмуть. Це зрозуміло. Це продовжується фактично холодна війна. А Рінат Кузьмін наша людина, і ми його підтримуємо.